Внутрішні бокси зникли з усіх 5 контейнерів. Зараз урни мають такий вигляд. Побачили відсутність елементів 10 лютого. Я думаю, що без автомобіля або без якоїсь допомоги винести таку кількість було неможливо. Ми звернулись до поліції за фактом крадіжки. Написали заяву, проводиться слідство. Чекаємо результатів. Внутрішній бокс, за словами Олексія Юхно, важить близько 30 кілограмів. Він слугує для очищення самого контейнера від сміття. Ну, от цей непосередньо мусорний контейнер, бак, вірніше, а в ньому знаходився цей сам непосередньо контейнер. Ось сам бак, а в ньому знаходився контейнер з двома ручками. Він, коли набивається сміттям, він дістається, висипається та ставиться назад і закривається кришкою. Отак воно працює. Окрім викрадення контейнерів, невідомі пошкодили вкладену плитку та намагались зламати бордюри. Сам об'єкт завершений на 100%. Тут є лавки, інформаційні таблички, 10 щогол для прапорів та огорожа. Алея шириною 3,5 та довжиною 51 метр викладена тротуарною плиткою. Діставали плитку, зірвали п'ятаки на флагштоках. Намагалися, так розумію, ногами відбити. Тому що по слідах видно, що намагалися відбити бордюрну частину. Розхитати паркан, інформаційні таблички. Ну, робилось цілеспрямовано. Речниця Нацполіції Миколаївської області Тетяна Петрова розповіла, що за даним фактом триває перевірка, за результатами якої приймуть відповідне рішення. Нагадаємо, проєкт «Алея національних діаспор» – це великий проєкт громадського бюджету. На його зведення витратили майже 900 тисяч гривень з міського бюджету. 2 лютого прокуратурою розпочати досудове розслідування за фактом привласнення посадовими особами товариства з обмеженою відповідальністю «Югбудстрой» коштів, виділених з бюджету на проведення капітального ремонту скверу «Алея національних діаспор» в місті Миколаєві. Сума матеріальних збитків встановлюється, йдеться в повідомленні на сайті відомства. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.